Etsy. Як заповнити головну домашню сторінку Etsy-магазина, щоб продавати на Etsy, щоб магазин добре був видимий, щоб просувався на Etsy. Приклад – в'язані іграшки гачком. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана, рубрика «Запитання-відповідь». І перед тим, як ви маєте відкрити Etsy-магазин чи редагувати Etsy-магазин, зважте, які ваші ключові запити головні. І перш за все, в'язані іграшки гачком – не такий вже простий ключовий запит. Чому? Ми загалом говоримо «в'язані іграшки», але поряд з тією назвою, яку ми використовуємо в США, може бути інша назва. І ми з вами передивляємося, які підказки нам дає Etsy. Пишемо гачком і пишемо, подивляємося. Дивимося, що мене більш в першу чергу зацікавило. Ось подивіться, в'язані іграшки, не іграшки гачком, а звірята гачком. Ось це. Потім спускаємось донизу, ось такі кружечки шукаємо з вами. Донизу, секундочку, друзі. І дивимося. Гачком патерни, сумки, тваринки, так, звірята, квіти і покривала одіялка. Дивимося того, як ми кажемо, та в'язані іграшки гачком в цьому переліку немає. Слідуче. Нам була підсказка в'язані іграшки тваринки, звірятка. Поставили. Що ми з вами бачимо? Декілька ключових запитів. Ми бачимо в'язані звірята, просто в'язані звірята, плюш, великі за розміром, дешеві, плюш дешеві і патерни. На це звернули увагу. Дивимося тут, що внизу у нас які підсказки, що нам Etsy пропонує, шукаємо ці підказки. Дивимось в'язані звірята патерни, в'язані звірята плюш, в'язані звірята плюш великі, в'язані звірята дешеві і в'язані звірята, як брелки. Звертаємо на це увагу. Пам'ятаємо усі підказки, що нам дає Etsy. Потім що ще ми дивимось? У нас був запит, як в'язані іграшки гачком. Перевіряємо, що нам Etsy дає. Також шукаємо підсказки. Дивимося на ці підказочки, дивимося, ага, в'язані іграшки для малюків, для дітей. Дивимося, це різні ключові запити. І дивимося внизу, що там з підказками. Дивимось на це, подивилися, так, в'язані іграшки патерни для малюків, для дітей. Дивіться, це ключові запити різні, хоч ми маємо за сенсом одне і те ж саме. Але вік малюків, for baby, for kids – це різний вік. В'язані іграшки handmade і в'язані іграшки сетами. Ось ми на це звертаємо вашу увагу. І ви звертаєте увагу, що у вас з вашими ключовими запитами. Після цього, що я дивлюсь? Я дивлюсь Google Ads США. Що я маю? В'язані іграшки запитів в середньому у місяць від 1000 до 10. В'язані звірята гачком від 10 до 100 тисяч. В'язані гачком м'які іграшки, ось ми з вами дивимося оцей варіант, від 10 до 100 тисяч. Але звертаю увагу, для Google це різні ключові запити, для Etsy це також різні ключові запити. Ось ці два ключові запити. Тобто, якщо ви будете далі працювати в лістингах, то і ті маємо пропрацьовувати. Потім дивимось, а що є ще? Є зайчики гачком, медведики гачком, лисички гачком. Друзі, звертаю вашу увагу. Коли ви плануєте заповнювати ваш Etsy-магазин, вам визначитись треба десь з трьома ключовими запитами головними. Тобто заголовок Etsy-магазину в тайтл, це не назва. Тайтл Etsy-магазину знаходиться під назвою. І ось цей тайтл, дивіться, ось ця назва, яку ви даєте Etsy-магазину, а під нею одразу, там 55 символів, можна щось написати. І тут ви маєте написати ті ключові запити через кому, через пробіл в маленькому реченні, але краще через кому, за які ви будете боротися в видачі, що у вас буде продаватися головного в цьому Etsy-магазині. Тобто ви обрати маєте ну, десь 2-3 ключові запити, більше там просто не поміститься. І звертаю вашу увагу. Якщо ви плануєте продавати в'язані іграшки, і серед цих в'язаних іграшок буде найбільше звірят гачком, то головним ключовим запитом у вас має бути ось цей ключовий запит.
тобто по виду вашого товара. Також, якщо окрім звірят будуть ще якісь лялечки, ще щось, то ви маєте додати, що це будуть в'язані іграшки гарячком. Тобто у вас буде два ключові запити, перший, другий. А пам'ятайте, що ми дивилися, що ми продаємо підказки від Etsy. Це було в'язані іграшки для малюка, і ми маємо потім обрати, якщо ми для малюків продаємо ось ці в'язані іграшки, то подарунковий ключовий запит, ну, згідно ось цим рекомендаціям по Gift Mod, по режиму подарунків, ми дивимося, що у нас підійде до цього напрямку. А це подарунки для малюка. І після цього ми починаємо компонувати, а які головні ключові запити у нас по цьому виду товара. Якщо ми продаємо в'язані іграшки, і серед цих в'язаних іграшок буде найбільше максимум різних ось звірят гачком. Ось на першому місці ми будемо писати в тайтл «В'язані звірята гачком». Ось це на першому місці. Потім через кому напишемо «В'язані іграшки», а потім поставимо крапку чи кому і напишемо «Подарунки для малюків». Загалом, ось якщо написати через кому ось ці ключові запити, то це буде у вас десь 55 символів. Тобто ось це десь 2-3 ключових запити, залежить від розміра цих ключових запитів, ми маємо написати в тайтл Etsy магазину. Друзі, ось це під назвою самого Etsy магазину. А потім, коли у нас, ось ми вже визначилися з головними ключовими запитами Etsy магазину, ми маємо заповнювати, я в своїй книзі Etsy SEO пишу, зараз зміст відкрию, секундочку, друзі, ми маємо заповнювати назву під назвою Etsy магазину, об'яву, оголошення в Etsy магазину, планувати свої секції, писати в About про Etsy магазин, писати про часто задавані питання. Друзі, ось звертаю вашу увагу, коли ми пишемо в About про Etsy магазин, секундочку, листаю сюди. Ось на це дуже звертають пошуковики увагу. Це заголовок іменно в цьому розділі «About». Ми пишемо, тут додаємо ключові запити. Органічно пишемо, додаємо по тексту ключові запити. Він має максимально бути великим, такий, як він у вас зараз є, ну, скажімо так, дозволений в Etsy магазинах. На жаль, він чомусь коротший, чим в старих Etsy магазинах. І часто задавані питання, по можливості, будь ласка, напишіть, що у вас можуть запитувати люди. Наприклад, ваш головний ключовий запит на першому місці – це заголовок. Ось бачите, жирненьке виділено це заголовок. На це дуже звертають пошуковики увагу. І ви начебто даєте запитання і самі ж на нього відповідаєте. Не мов покупці вам дають запитання, а ви на це запитання відповідаєте. І у вас на першому місці мають бути головні ваші ключові запити, з якими ви визначились для Etsy магазину. Тобто, як заповнити головну сторінку Etsy магазину? Номер один – визначитись, які головні ключові запити вашого Etsy-магазину. Після цього заповнити на основі цих ключових запитів усе, всі розділи, все, що є, всі ячейки, які у вас є Etsy-магазині. Тобто головна сторінка, вона створена, секундочку, друзі, це моя книга, якщо потрібно більше інформації, вона оновлена в 2024-му, прочитайте, подивіться, а я хотіла повернутися до свого Etsy-магазину. Тобто вся головна сторінка у нас насичена ключовими словами. Від назви до секцій, до об'яви, тобто через ваш весь Etsy-магазин проходить пошуковик. Він дивиться, ось зверніть увагу, навіть по, ну скажімо так, по ключовим словам, коли вам люди пишуть відгуки, то тут також є посилання на лістинг і також є ваші ключові запити. Тобто ваша головна сторінка, коли ви навіть робите апдейт з телефону, ви також до лістинга пишете головні ключові запити, які є у вас по цьому лістингу, які ви відпрацьовуєте на зараз в Etsy магазині. Тобто ваш лістинг, ваша головна сторінка, як і лістинги, все пошуковиками аналізується за секунду. І ви маєте показати пошуковику, що у вас в Etsy магазині все зроблено на головній сторінці для того, щоб було чітко, зрозуміло і ясно, що ви продаєте. Ось чому у назві на Etsy магазину, під назвою Etsy магазину, в об'яві Etsy магазину, по секціям, в About, в часто задаваних питаннях потрібно пропрацьовувати ось ці декілька головних ключових слів Etsy магазину. І по великому тексті в About про Etsy магазин обов'язково про ті ключові запити, що ви написали, мають у вас бути абзаци, мають у вас бути хоча б по одному абзацу на цю тему. Чому важливо, щоб пошуковики зрозуміли,
що ви саме продаєте в Etsy-магазині. Друзі, потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину, погляньте на ось цю книгу. Я оновила в ній і про режим подарунків, там є запитання від наших майстрів. Якщо у вас є якісь по Etsy-SEO запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео, додаю пункти в книгу, що людям не зрозуміло. Головне, щоб ви зрозуміли сам принцип роботи. І вам буде легше просувати ваш Etsy-магазин. Тобто, номер один – визначіться з головними ключовими словами. Номер два – на головній сторінці, на домашній сторінці у вас кожен блок, кожен елемент, кожна деталь має бути пропрацьована на основі ось цих головних ключових запитів, щоб якщо робот-пошуковик заходить в ваш Etsy-магазин, спускається зверху донизу, то він чітко, ясно розумів, що саме ви продаєте. Він не має бути здогадуватись про це. Він не має хаотично ось це все вибирати. Він має бачити, що це головні ключові слова, які у вас повторюються. І ще одне, друзі, було запитання по в'язаним іграшкам. Якщо ви тільки розпочинаєте, якщо у вас декілька іграшок, їх не багато, то вам краще назвати секцію Etsy-магазину не по видам іграшок, а ось цим головним ключовим запитом. Тим паче, якщо ви окрім цього головного, ну скажімо, напрямку, додаєте інші. Тобто, якщо у вас буде звірята гачком, а ще якісь інші товари в Etsy-магазині, то у вас секція має бути ось ця, щоб пошуковик побачив, що у вас на цю тему багато створено лістингів, що у вас є вибір, що якщо він направить до вас покупця, то він обов'язково з цієї секції, з вашого Etsy-магазину щось накупить. Тобто у вас має бути ось це, ну скажімо так, нагадування, показування Etsy-пошуковикам, що саме ви продаєте, який вид товара. І головне, не забувайте, назвали секцію, ось цей ключовий запит у більшості лістингів має бути присутнім з цієї секції. Тобто у вас все має бути пов'язано за допомогою ось цих ключових слів, які ви обрали. Ви маєте їх пропрацьовувати. Друзі, щось незрозуміло, напишіть, будь ласка, під цим відео. Якщо потрібна більше інформації, прочитайте мою оновлену Etsy SEO 2024 книгу українською. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!